У сумського нерегулярного перевізника фірми «Санавто» провели обшуки та вилучили документи. Діяли у рамках кримінального провадження, відкритого у квітні цього року. Про це розповів нам старший інспектор відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких. Відносно сумських перевізників відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 358 Кримінального кодексу України. Це підроблення документів, печаток та бланків. Ведеться досудове розслідування. Проводяться всі необхідні слідчі дії. Зазначено в ухвалі Ковпаківського районного суду міста Суми від 21 травня цього року, що дозволило слідчим провести обшуки і вилучити документи, поліція підозрює перевізника в регулярних пасажирських перевезеннях. Директорка фірми, що організовує пасажирські міжміські перевезення, говорить, що поліція з порушеннями провела обшук в її офісі. У мене в понеділок в офісі був обиск. У мене в понеділок в офісі був обшук. Я о 9-й ранку прийшла на роботу, мене вже чекали 8 чоловік. Вони у мене пробули з 9-ї до пів першої, вилучили деякі документи і пішли. Мій адвокат, я без адвоката їх не пустила, знайшов дуже багато порушень і по протоколу, і по тому, як вони прийшли. І юристи, і адвокати наші вирішили, що ми будемо писати далі. Наразі у Сумах працюють три фірми з надання інформаційних послуг щодо нерегулярних пасажирських перевезень – «Санавто», «Сервіс Люкс» та «Еліт-Експрес». Керівники інших двох – Анжеліка Коваленко та Маргарита Головань – з нами спілкуватись не стали. Почувши ЮА Суми, поклали слухавку. Нагадаю, наразі триває слідство у справі порізаних шин автобусів цих перевізників, яке сталося на світанку 3 жовтня минулого року. 20 червня у суді відбудеться слухання у цій справі. Чотирьом чоловікам слідство інкримінує дві статті – протидія законній господарській діяльності та хуліганство.